Доброго ранку, ребята, всім. Я з церкви Слова в Божому, на доктор Зданова, отець Станіслав і Юліна, наші пастори. Хотіла поділитися по роликом, що я поняла, що я зрозуміла до цього всього. Багато ми бачимо в житті, що Господь вже все оприділив, все показав, що треба робити, як, що, яка, що у цьому случаї вже все показується. Багато ребят відходять від істини. Ми повинні знати істину. А як ми можемо істину знати? Якщо ми будемо ізучати, ми узнаємо істину. Ну, якщо люди відходять від істини, то як вони можуть пізнати? Ніяк багато показують в житті, що там люди із історії, там і ще з цього, але і розказують там по-другому взагалі, то не те щось говорить взагалі. І ми бачимо в житті, що береться, люди говорять, а та откровіння не треба, воно не то. Ну як може тоді бути спокійно у міру, якщо ви не хочете вчити і не хочете Слово Боже вивчати, Господнє духовне? Навіть як Юля примір показала, людина священства, священника, людина, що вона була не то, що була, а є, і вона не каже, я оце, що Господь створив оце, я не вірю, я бачу, що типу, що там з'явилюється оце, те, що типу людина із обіз'яни, оце, типу, не створене, ну це все ілюється, це все брехня, сатанізм. Ну подивіться, та, що людина священство, священник, і таке вона говорить, це, звісно, подумать, капець в житті, і, ну, то як може люди повірити? Звісно, вона сама буде і депресова, вона сама буде злість, але тоді їй почало доходити, і тільки духовні можуть бути і спокійні, любов, як Господь показав в житті, і ми повинні не вибирати те, що показати новини, там, телефоні, в ігри читати, що люди багато вибирають знання. Ні, треба вибирати життя. І воно в житті показується, в життя буде реальність наша зависить. І це все, якщо ми то, що ми бачимо, то, що я, наші пастори показали примір, дивляться новості, там, обичні новості, то що люди депресують, їм погано стає, куди хочуть піти, їдуть. А якщо наші із Станіславами, там, з Юлією новості дивляться, то в них наоборот життя більше, вони хочуть жити. І ми висвящаємо діла і з цього всього. То, що ми повинні бути в житті по-духовному, істині, благословіння і по Словам Божим. Не відвергати від Господа. Ребята, кому інтересно, напишіть мені, дивіться продовження буде на описанні.